Доброго дня своїм глядачам зичить телеканал «ЄОДонбас». На годиннику 13:30 в ефірі новини в студії Карина Луніна. У Сєвєродонецьку на строкову службу провели призовників Луганщини. Близько 40 чоловік сьогодні поїдуть до навчальних центрів, потім до військових частин. Провели в армію призовників волонтери, співаки Сєвєродонецького коледжу культури і мистецтв імені Сергія Прокоф'єва та священнослужитель. Зараз відбувається друга відправка до військових частин. Прибули представники військових частин, проводять співбесіду, вивчають особові справи, відбирають гідних за морально-діловими, за станом здоров'я, укомплектовують команди. Саме сьогодні відбувають команди президентського полка, відбувають команди інженерів до Кам'янець-Подільська, а також сухопутні війська в навчальний центр «Дісна». Загалом до кінця року, говорить заступник військового комісара Луганського обласного військового комісаріату Олексій Сіроштан, мають відправити 320 чоловік. Ну, захотілося служити в армії. Батько служив, ну, я пішов. А зачем відкладати? Хочу служити. Треба ж комусь захищати свою родину, а не ховатися десь там поза углами. Так і сам пішов. Хочу підписати контракт. Якщо так, по-чесному. А далі як карта ляже. У Маріуполі єдиний театр «Ляльок» під загрозою закриття. Власник приміщення підняв оренду втричі. За допомогою керівництва театру звернулося до міської влади. В ситуації розбиралася Інна Ливанська. Десятирічна Маріанна займається у Маріупольському театрі «Ляльок» 8 років. Є переможницею багатьох театральних конкурсів та фестивалів. Каже, цей театр – єдине місце, де можна навчитися управляти ляльками. Мої любимі кукли – це 7 гномів і Федоріна Горя. Так, да, складно. Як правильно тримати, не ошибиться, не піти, коли багато людей, не піти в іншу сторону, якщо всі йдуть в вправо, а ти йдеш вліво. Страшно становиться, що я не так зробила. В Маріупольському театрі «Ляльок» навчається 80 дітей від 3 до 18 років. Наразі заклад під загрозою закриття. Приміщення, в якому знаходиться установа, продається за 18 мільйонів гривень. Платити оренду у розмірі 75 тисяч гривень щомісяця вони також не можуть. Відповідних варіантів поки не знайшли, каже директорка Маріупольського театру «Ляльок» Ірина Руденко. Для нас це неподйомно. Чому? Тому що ціна білета в театр у нас від 40 до 70 гривень, і ми її повисити не можемо, тому що в основному водять бабушки на свою пенсію дітей, і батьки, це так, раз в год прийти, розумієте, якщо ми повисимо. А так нам ходять, і це приємлива плата. Якщо ситуація ніяк не справиться, то в ноябрі нам прийдеться покинути це поміщення, яке ідеально підходить для учоби дітей, в якому є сцена одразу, при якому где дети могут и учиться, и выступать, и смотреть кукольные спектакли. Другого такого в Маріуполі помещения нет. Ми зв'язалися з представником орендодавця телефоном. Йому зателефонувала директорка театру «Ляльок» Ірина Руденко. Олексій, привіт! У мене тут телевидение, і вони хочуть позадавати кілька питань. Може бути, можна? Я зараз поставила на громку зв'язь. Може бути, ти можеш відповісти на ці питання? Ні, не хочеш. За допомогою представників лялькового театру звернулися до міської влади. В департаменті культурного громадського розвитку їм запропонували декілька варіантів для розташування закладу. Ми пропонуємо палац культури «Чайка» або палац культури «Молодіжний». Так, звичайно, це трошки інші умови, які були в окремому приміщенні. Палац культури «Чайка» має більше можливості для розташування театру, але він знаходиться не в центральній частині місця. Палац культури «Молодіжний» в центральній частині місця, але в нього менше приміщень. Розглядається питання придбання приміщення театру «Ляльок». Це не муніципальна структура, це громадська організація. За словами директорки Маріупольського театру «Ляльок» Ірини Руденко, найближчим часом вона планує звернутися до Офісу президента України. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.
У Слов'янську сьогодні відкрили дитячий садок на 220 місць. Дитячий заклад на вулиці Ярослава Мудрого ремонтували упродовж 7 років. Заплатили близько 8 мільйонів гривень. Порівно з місцевого та обласного бюджетів. За словами тамтешнього міського голови Вадима Ляха, це перший дитсадок, що відкривають у місті за останні 20 років. Докладніше про це розкажемо в наступних випусках. Сьогодні в український кінопрокат виходить стрічка режисерів Ахтема Сеїтаблаєва та Джона Віна «Захар Беркут» за одноіменною повістю Івана Франка. Фільм знімали понад 2 років, в ньому зіграли більш як 200 акторів. В його бюджет склав 113 мільйонів гривень. Першими побачити новий історичний екшен у Львові. Там відбувся допрем'єрний показ стрічки. Подробиці дивіться далі. Це фільм про протистояння жителів карпатського села Монгольській Навалі у 13 столітті. Головного героя зіграв американський актор Роберт Патрік, відомий глядачам по фільму «Термінатор». Стань з нами пліч-о-пліч, як з рівними. Ти гадки не маєш, на яку жертву мені довелося піти. Знімали стрічку в Карпатах та неподалік української столиці. Тривали зйомки 1000 днів та понад 600 знімальних годин. Для зйомок побудували ціле селище. Гасло фільму «У свободі наша сутність», розповідає режисер Ахтем Сеїтаблаєв. Саме головне, за що ми здатні жити. Тому що в нашому фільмі багато життя. В нашому фільмі багато любові, в нашому фільмі багато гумору, в нашому фільмі багато чудової музики, краєвиди. Художники по костюмам протягом 3 місяців мандрували Україною, збираючи інформацію про те, що носили українці у 13 столітті. Більшість із обладунків, які шили вручну, важкі, розповідає актор Андрій Ісаєнко, який зіграв в картині Петра, товариша братів Беркутів. Плюс 35, борода, вуса, перука і шуба. Це було найважче, бо коли жарко, воно все починає чесатися, шуба гріти тебе. Сценарій стрічки перекликається із сюжетом, який переказав Іван Франко. Однак в ньому з'являються нові герої та додаткові сюжетні лінії. Загалом знялося у фільмі понад 200 акторів з України та Сполучених Штатів Америки. Наймолодшого героя, онука Захара Беркута, зіграв 7-річний Михайло Корженівський. Була сцена, коли помирає дід, мені треба було дивитися і плакати, як помирає дід. Плакав, бо діда було жалко. Коли помирав батько, я не плакав. Ця книжка реально, як про зараз, що треба не втікати і рятувати себе, а стати всім як один і битися проти загарбників своєї країни. Режисер фільму Ахтем Сеїтаблаєв вважає, авторам вдалося передати головну сутність твору Франка. Я є політичним українцем за національністю кримським татарином, який 5 років не буває на своїй батьківщині. І за ці 5 років бачив свою маму і тата 3 рази. Мені дуже важливо розповісти про те, що з одного боку, на жаль, Україна все своє існування, вона змушена відстоювати своє право на власний засіб життя, свою гідність, свої мрії. Захар Беркут, Ахтема Сеїтаблаєва та Джоні Віна – це друга екранізація повісті Івана Франка. Першу у 1971 році зняв український кінорежисер Леонід Осика. 10 жовтня – прем'єра стрічки в Україні. Юлія Щербак, новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше інформації шукайте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок із редакцією новин за номером, що зараз на екрані. Щасливого дня та гарного настрою, і побачимось о 17:00 у цій студії.